6 безробітних на одне робоче місце. За інформацією Державного центру зайнятості, за рік пандемії відсоток бажаючих знайти роботу зріс, натомість кількість вакансій зменшилася. Передусім, чисельність персоналу скоротилася у сфери обслуговування. Зокрема, у 2020-му тільки закладів громадського харчування в Україні закрилося понад 30 тисяч, кажуть економісти, бо не витримали карантинного навантаження. Втім, поки одні втрачають бізнес, інші змогли переформатувати його і навіть збільшити прибутки. Як переживають ковідну кризу підприємці Дніпра, дізнавалася Вікторія Журавель. Полиць магазину до соцмереж. Саме туди перенесла продаж власного продукту білої глини дніпровська підприємиця Ольга. Таким чином, каже, не тільки змогла зберегти кошти, а й збільшила аудиторію покупців. Ольга згадує, коли тільки-но почався локдаун, готувалася до гіршого, бо люди нічого купувати не квапилися. Тож підприємиця вирішила влаштувати розпродаж. От ми відправили, наприклад, безплатно сумки. Люди благодарять і починають щось по мелочі, по чуть-чуть заказувати. І закази стали возвращаться. И вот буквально через пару месяцев уже вот вернулось все на состояние, как было до. Замість турбин шили і захисні маски, організовували онлайн-автокурси замість офлайн та навіть повністю змінювали напрям бізнесу. Засновниця піар-агенції Влада Миколюк розповідає, дніпровські підприємці доклали чимало зусиль, аби в пандемію залишитися на плаву. Локдаун змусив багатьох вийти із зони комфорту, а відтак бізнесмени почали вчитися новому. Собственниця цвіточного бутіка, когда грянул карантин, все остановилось, и даже были закрыты на локдаун магазины, она прямо в Фейсбуке, не запиливая никакой специальный сайт, ничего, организовала своими руками видеовитрину. В режиме онлайн мог себе выбирать букет, формировать, а потом отправлять в любую точку мира. Вирішив ризикнути і Владислав. Чоловік мав кав'ярню, її, згадую, довелося зачинити через занадто велику орендну плату. Тож відкрив інший заклад із напоями тейк-авей. Це центр міста, достатньо багато офісних зданий і підрозумівався контингент людей, что он там есть, тот, который готов заплатить эти деньги и оценить этот вкус кофе. Заплатить за чашку эспрессо там 25-30 гривен не каждый готов. Тем более, когда есть напротив на остановке какой-то ларечек, там, где большими буквами написано «заварной кофе» за там 8 гривен. Через це Владиславу довелося закрити і цей заклад. Втім, каже підприємець, радий такому досвіду і вже почав розвиватися в новому напрямку. Економісти кажуть, в Україні за 2020 рік закрили відкрилося зо 30 тисяч закладів громадського харчування. Понад третину доходів втратили представники туристичної галузі. Найтяжче довелося малому та середньому бізнесу. Уже сьогодні електроенергія і пальне, закладене в собівартість продукції і послуг, сягає 70%. Тобто ніякий бізнес цього не може витримати. І перегляд, ну, наприклад, електроенергії в бік зменшення для юридичних осіб – це була велика така допомога для бізнесу, яка, на жаль, сьогодні навіть не розглядається. Та все ж економісти дають позитивні прогнози, бо кажуть, бізнес навчився працювати в нових умовах, сподіваються на краще і самі підприємці. Найперше покладають надії на прискорення темпів вакцинації, бо тільки так, переконані, зможуть повернутися до звичного ритму праці. Вікторія Журавель, Василь Самовар, Олександр Вернегоров та Володимир Туркулець. Open News, телеканал відкритий.